зовсім не можна. Вчитися в політиці в Китаї також нерозумно, але наших же ж це політиканів колись зупиняло чи ні? Тобто ми дружили уже не з тим. Плюс, як я говорила раніше, ми поставили Конституцію на паузу. Ми перестали бути правовою державою. Тобто ми взагалі на чиєму полі бою, ви мені поясните? Поміж США, Європою, Китаєм, Північною Кореєю, Росією. Де ми на цьому шаховому полі? Ви мені поясніть. Десь посередині, да, як Жан-Клод Ван Дам. Яка цікава позиція. Якраз для того, щоб світ добра, так би мовити, був укомплектований. Йому якраз потрібна Україна, тому що Україна може бути символом боротьби добра проти зла умовного, тобто прогресу проти регресу, проти консервативних держав з консервативним устроєм. Але Україна не може бути символом боротьби, поставивши Конституцію на паузу. І продовжуючи термін свого президента, коли він сам собі його прописує, як казала в попередньому відео, що це взагалі протиправна дія. Що так робити не можна нікому взагалі в 21 столітті. Ніхто навколо Володимира Зеленського не глухий, не сліпий, не кривий, не косий. Всі чудово розуміють і всі знають, що за це буває. Але рахуючи те, що Україна в вкрай скрутному становищі, чимало політичних лідерів про це тихенько мовчать. Але це не значить, що вони нічого не бачать і не чують. Не тіште себе ілюзіями. Тож, якщо Україна хоче бути в цій грі на правильному полі, Україна має повернути собі статус демократії. Для цього Україні потрібні вибори. Говорити про те, що під час війни нельзя. Знаєте, чимало людей вже про це 300 разів поговорили. Що взагалі то можна, було б бажання. Але ми маємо визнати те, що немає у Володимира Зеленського ніякого бажання. Його можна тільки принудити. Я буду вболівати, щоб його таки принудили всі наші західні партнери, тому що по-хорошому до нього не дійде. Як він президент моєї країни, але я розумію, що там. Взагалі все погано в голові. Тим не менш, ми занадто сконцентровані на Росії. Ну, я розумію, з одного боку, вона наш ворог. Ворога треба знати, розуміти, вивчати. Я це все вітаю. Але ми маємо стати антиподом Росії, а не таким самим придурком, як Росія. Ми маємо відрізнятися від неї кардинально. Тож, якщо Володимир Путін там незмінний лідер, значить ми свого лідера шлемо куди подалі. Тому що наші демократичні цінності в цій геополітичній грі мають куди вищий пріоритет, ніж особа Володимира Зеленського. Якщо Володимир Зеленський такий впевнений, що його такого гарного ще раз оберуть, то нехай він зараз така меркантильна йде на вибори. І не ганьбить ні себе, ні країну, нікого. Від цього залежить буквально ставка в політичній грі, на міжнародній арені. Розумієте, в чому фокус? Від цього залежить буквально все. А наш великий лідер узурпував владу і навіть не чухається. Він мало того, що не витягує ситуацію, тому що там можна було посперечатися, якби він витягував ситуацію. Якби він щось реально розумів в політиці, якби він хоч трішки чухався в економіці.